20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Більше повноважень. Депутати спростили процедуру імпічменту та зможуть контролювати правоохоронців. Якими ще правами себе наділили? Другий фронт. У Європі з розмахом святкують 75-ту річницю висадки союзників у Нормандії. Хто приїхав на урочистості? Під враженням. Що американський сенатор розповів Конгресу про свою зустріч із президентом Зеленським? Маніяк у білому халаті. У Німеччині медика засудили за вбивство 85 пацієнтів. Чому колеги мовчали? День збільшених повноважень. Верховна Рада ухвалила закон про тимчасові слідчі комісії, який спрощує процедуру імпічменту і відкриває народним обранцям можливість повноцінного розслідування. Ухвалення цього документа нардепи анонсували ще на початку своєї каденції. І от під кінець задумане втілили. Подробиці далі. Практика одного напруженого дня, схоже, вже стала у парламенті традицією. Четвер – час голосування. На порядку денному низка документів нардепи вже зранку під куполом. Три дні поспіль розглядали поправки до законопроекту, який розширює функції тимчасової слідчої комісії. Сьогодні – фінальне голосування. Цей закон буде дієвим, що представники виконавчої влади будуть чітко відповідати згідно з законодавством за недостовірну інформацію або несвоєчасно надану інформацію. З самого початку це була наша позиція, щоб відкрити шлях до імпічменту і взагалі надати право ТСК бути дієвим органом, тому що сьогодні це чисто піар-майданчик. А він повинен працювати, він повинен виконувати свої завдання, які йому доручено. І цей закон відкриває шлях до цього сценарію. У нас було дуже багато випадків, коли в парламенті в цьому залишки правлячої коаліції приймали закони всупереч Конституції. Перш за все, це мовний закон так званий, який порушує конституційні права третини населення і наших громадян. І тому ми не можемо підтримувати те, що протирічить Конституції. Головна цінність цього закону – це те, що парламент отримує інструмент для виконання однієї з своїх найважливіших функцій – функції контролю. Врешті 279 нардепів підтримали документ. Тепер парламент має законні важелі для початку процедури імпічменту президента. Щоправда, висловити недовіру главі держави буде дуже складно. За практикою це виглядає так. 226 народних депутатів мають ініціювати це питання. Після цього тимчасова слідча комісія створюється, яка опрацьовує ті обставини, формує свій висновок. Якщо цей висновок буде про те, що є ознаки скоєння президентом злочину, цей висновок направляється для прийняття рішення Верховним судом і Конституційним судом. Без рішення цих двох інстанцій далі рухати процес неможливо. Після цього парламент приймає рішення трьома четвертими голосів. Процедура імпічменту виписана в Конституції, вона є дуже і дуже складною. І тому я би звернувся до президента Володимира Зеленського. Йому би треба було ініціювати внесення змін до Конституції і зменшення цифри фінального голосування, а це 3/4 від конституційного складу Верховної Ради, це математично 337,5, а фактично 338 голосів. Так от цю цифру треба зменшити, ну, для того, щоб ця процедура була реальною, ну, хоча б до 275. Та не імпічментом єдиним. По суті, тимчасові слідчі комісії, у складі яких як нардепи, так і спецпрокурори, мають право розслідувати діяльність будь-яких державних органів. І що важливо, тепер таємниця від парламенту не буде. Рада отримала можливість контролю над державними органами, над суб'єктами державними або приватними, підприємницької діяльності і так далі, контролювати і впливати того, що раніше не було, а будь-який парламент повинен мати такий інструмент. Ця рада могла реально, якщо б вона мала такий інструмент, не віртуально, а реально, розслідувати питання там Іловайського, наприклад, розслідувати питання і впливати на там Роттердам Плюс, та на мародерські і корупційні схеми. Ну і головне, тепер усі висновки слідчої комісії матимуть юридичну силу, а не будуть просто папірцем із висновками. В парламенту дійсно з'являється можливість контролювати владу, контролювати правоохоронні органи.
органи, викликати їх сюди, створювати слідчі комісії, в яких будуть і слідчі спеціально призначені, і спеціальні прокурори. І головне, що висновки цих слідчих комісій, вони будуть мати процесуальний статус, це буде юридично обов'язкове. І тоді вже ніхто не матиме можливості їх ігнорувати. Це надзвичайно важливе історичне рішення, і я радий, що я автор цього закону. Але цього мало. Наступним кроком має бути зміни до Конституції про скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік. 450 дармоїдів – багато. Ми даємо інструменти парламентського контролю, але це повинні бути відповідальні люди. Та якщо із законом про тимчасові слідчі комісії в парламенті все було швидко і злагоджено, то з кадровими питаннями не склалося. Народні депутати відмовилися звільняти очільника МЗС Павла Клімкіна, не підтримали звільнення міністра оборони Степана Полторака та не відпустили голову Служби безпеки Василя Грицака. Ці звільнення ініціював президент Володимир Зеленський, але парламент знову сказав президентові «ні». Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Геннадій Нікієнко. Подробиці телеканал «Інтер». Слідчому Національного антикорупційного бюро оголосили підозру у справі про розкрадання в «Укроборонпромі». Про це розповів генпрокурор Юрій Луценко. Працівнику НАБУ Завгородньому інкримінують статтю за приховування злочину. Мовляв, про розкрадання в «Укроборонпромі» слідчим було відомо ще 3 роки тому. Матеріали передали для початку розслідування, проте кримінального провадження ніхто так і не відкрив. У справі допитували також очільника НАБУ Артема Ситника. Ще 2 підозри оголосили колишньому гендиректору Харківського бронетанкового заводу та чинному першому заступнику. За даними ГПУ, оборудки на Харківському бронетанковому коштували держбюджету майже 10 мільйонів гривень. Водночас у НАБУ звинувачення на свою адресу відкидають. Розслідував цю справу 16-го року, який мав усі докази розкрадань, який замовив експертизу. Як говориться в тексті підозри, ймовірно, за вказівкою свого невстановленого на даний момент слідством керівництва, вирішив згорнути цю справу, відкликавши її з експертизи, хоча мав усі підстави її завершити і вийти на той результат, на який сьогодні вийшло ДБР і САП без НАБУ. Тому він отримав підозру. Далі будемо працювати з тим, щоб вияснити, це була його самостійна ініціатива, чи він виконував вказівку свого керівництва. Обстріли на передовій тривають. Сьогодні бойовики били по українських позиціях уже 5 разів. Застосували гранатомети, кулемети та озброєння бронемашин. Ніхто з наших військових не постраждав. Більше про ситуацію Геннадій Вівденко. Це вже наше владіння. Перелетіло 2 рази сюди, перебило нам світ. Ну як днем вилазимо, то стріляють. Не дають робити, стараємось вночі. Начальник підрозділу Володимир із Житомирщини проводить нас своєю довіреною ділянкою. Вночі знову довелося зі стрілецької зброї змусити ворога замовкнути. От апарат хороший стоїть, успокоює добре. До окупованого Дебальцевого менш ніж 10 кілометрів. Будівельною технікою тут працювати небезпечно. Але часу не гають, пересуваються на вигідніші позиції, як можуть. Гордість підрозділу – новий спостережний пункт. Будували за новітніми технологіями, вночі навпомацьки. Справилися за півмісяці. Тут буде кулемет з ефективнішим кутом обстрілу. Все облаштували вночі. Все на руках. Перенесли сюди. Звідти туди, ви ж бачили внизу. О, спеціальна техніка, 2 чоловіка. Якщо тяжко, 3. І все, вперед. І вся техніка. Вночі нічого не видно, як ви відомо. Навпомазки це все робили. Тут аж донбаски ночі вони видні. От техніка стоїть. Японська. О, донбаска. Надвечір тут очікують нових провокацій. З настанням темряви активізовую у рази свої дії, обстрілюючи час від часу на наші позиції, запускаючи безпілотники, веде розвідку наших позицій. У траншеях і далі стежать за ворогом, запевняють, зайвий раз у відповідь вогонь не відкривають. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Перший американський політик, який зустрічався з новообраним українським президентом, сенатор Портман, розповів у Конгресі подробиці своїх переговорів з Володимиром Зеленським. Якої думки сенатор про нову владну команду, знає Дмитро Анопченко.
Роб Портман, впливовий американський сенатор і співголова Конгресової групи підтримки України, зустрічався з новообраним президентом 30 травня, ставши першим американським політиком такого рівня, хто завітав до Києва. Проговорили тоді більше години, а ось про що Портман детально розповів лише зараз, виступаючи в Конгресі. Я хотів дізнатися більше про його плани, як він боротиметься з агресією Росії на Сході, з корупцією у своїй країні, як проводитиме реформи, які зроблять Україну сильнішою. Зеленському Портман не шкодував компліментів. Сказав, зустріч вражений, про самого співрозмовника відгукнувся, мовляв, він розумний, симпатичний і рішучий. Про головні теми повідомив, це необхідність в сучасних озброєннях і допомога в боротьбі з пропагандою. Він відверто говорив про хоробрість своїх військ, а також про їхні потреби зброї та елементарних речах. Ми говорили і про російську пропаганду вздовж східного кордону, і про спроби заглушити сигнал українського телебачення, щоб посіяти насіння розбрату серед жителів Донбасу, і про ідеї, які допоможуть протистояти цій пропаганді, перешкодам і дезінформації. Я вже зв'язувався з Держдепартаментом щодо цих ідей. Сенатор також сказав, передав в адміністрацію Трампа прохання, з якими до нього звернувся там же в Києві новий начальник Генштабу, не уточнивши, що саме просять військові, але, ймовірно, маючи на увазі запит на поставку зброї, зокрема й летальних озброєнь. Сам же політик, в свою чергу, відверто сказав Зеленському, що в Штатах очікують реальних реформ, назвавши їх головною умовою для співпраці зі Штатами. Зеленський сказав, що справді прихильний до реформ, і в нього теж немає ілюзій, наскільки жорсткими вони будуть. Сподіваюся, йому не забракне сміливості довести все до кінця в боротьбі з корупцією, в прозорості роботи уряду, в цивільному контролю над армією. Він розуміє, це єдиний шлях і, відверто кажучи, основа партнерства США з Україною, а з правового погляду – умова нашої майбутньої військової допомоги. Як бачите, меседж доволі чіткий, і це сигнал водночас і серйозної підтримки України в Конгресі, і того, що без реальних, справжніх реформ тієї підтримки може не бути. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Новий дитсадок невдовзі відкриють у Південному, що поблизу Харкова. Раніше його жителям доводилося возити дітей електричками до сусідніх міст. Як вдалося дотаційному району знайти кошти на велике будівництво? Про це далі. Майстри штукатурять новеньку триповерхову будівлю дитячого садочка в Південному, що на Харківщині. Вже змонтували вентиляцію, провели опалення, водогін та електрику. Тут ігровий зал, проложена вентиляція, теж відбуваються штукатурні роботи в санузлі, далі готується під плітку, тобто змонтовані всі системи. Готовиться під плітку вже під внутрішню відділку приміщення. Працюють у дві зміни і навіть по суботах. Старий дитсадок, до якого прибудували нове приміщення, також реконструюватимуть. Там перепланіровка, там міняються, планіровка, знаємо, перегородки міняються, там нова буде кухня, більш сучасна, ніж та, що була. Сучасна ділочна робота буде. Будівельники звітують, об'єкт готовий на 60%. На новий дитсадок у маленькому місті на 10 тисяч жителів чекали давно. У нас більше 200 дітей. Твори стоять на очереди. Значить, постійно батьки приходили, жалувались, просили, щоб взяти дитячий садик, а просто місць не було. Місцева влада взялася за роботу, а обласна підтримала. На сесії нам виділили з обласного бюджету 11 мільйонів 200. Районний бюджет, в свою чергу, виділив 15 мільйонів гривень. Ну, на этом возможности наши закончились. Ждем постановления Кабмина о том, что дополнительно будут еще выделены около 25 миллионов с державного бюджета. После будівництва та реконструкции дитсадок матиме 12 групп и сучасні умови для малюків. У нас игровые, будут спальни, комфортабельные, светлые, мебель будет вся новая, большой зал актовый у нас будет, участки с оборудованием игровым. За реконструкцією постійно стежить і очільниця області. Ось у грудні вона перевіряла початок робіт. Біля 1500 місць в дитячих садочках і біля 20 нових дитячих садочків, там, де їх ні було ніколи, створено у 2018 році. 2019 стане також пріоритетним для гуманітарної сфери. Ми будемо реконструювати і будемо будувати нові дитячі садочки там, де це дійсно необхідно, там, де це, на це розраховували люди. Адже слухати і чути людей – це найголовніша відповідальність влади. Якщо підрядники не збавлятимуть темпів, то вже у вересні 300 дітей Південного та сусідньої Березівки підуть до нового садочка. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область.
У Києві відбувся з'їзд опозиційної платформи «За життя». Хто увійшов у топ-10 для участі в парламентських виборах і яку стратегію задекларувала політсила? Дивіться в наступному матеріалі. Мир, захист людей та відродження економіки країни. Такі головні цілі оприлюднили учасники з'їзду опозиційної платформи «За життя». Сьогодні, за словами депутатів, політсила починає свій переможний шлях до Верховної Ради. Не так давно ми з вами в цьому же залі на з'їзді приймали рішення йти на вибори президента. І от опять ми йдемо в боротьбу. І от опять ми йдемо захищати людей, тому що вони нам довірили це право. І я убежден, що ми їх захистимо. Ми дадим відповідь на всі питання, які їх хвилюють. На всі питання, які вони нам ставлять, коли ми приїжджаємо к ним і ставлять відкрито. Ми принесемо в країну мир. Ми улучшимо життя людей. Ми відновимо стабільність. Ми зробимо все, що вони хочуть бачити в країні, тому що ми знаємо, як це робити, в отличие от многих. И я убежден, что задав такой старт, как сегодня, начав эту работу, начав эту борьбу, мы достигнем успеха, и вам не будет стыдно за то, что вы нас отправили в бой. Мы победим, мы вместе, победа будет за нами, с нами миллионы. Дорогие друзья, я хочу, чтобы вы все запомнили этот день. Именно сегодня мы начинаем свой победный поход в парламент Украины. Поход не для себя. Поход для того, чтобы исправить ту ситуацию, которая сегодня в нашей стране. Поход, чтобы принести мир. Нас все время пугают, кто против нас. Так вот не думайте, кто против нас. Думайте, кто с нами. Вы с нами. Вы, миллионы людей, украинцев с нами. И буквально четыре вещи я хочу сказать и для вас, и для тех миллионов украинцев, которые видят нас на экране. Мы объединялись заради миру. Мы зупиним тарифный геноцид. По-третье, мы встановим мир на Донбассе. И останнє. З нами мільйони українців. Победа буде за нами. Сьогодні тут ми з головною історичною місією – об'єднатися і діяти, повернути мир в Україну. Ми зібрали в кулак волю і віру з головною ціллю – пойти і победити. Победити партії війни, від режиму яких за 5 років пострадал каждый человек в нашей стране. И мы абсолютно уверены, наша большая профессиональная команда мира сможет и сделает. Я верю в Україну. Я верю. Победа буде за нами. Міра і процвітання. Голова політради Віктор Медведчук нагадав, що ще в січні на з'їзді партії було прийнято план-концепцію врегулювання кризи на Донбасі, який сьогодні вже втілюється в життя. Зокрема, зазначив політик, мирний план підтримано і в Донецьку, і в Луганську, і в Москві. Відповідь залишається за Києвом. Ми обязаны урегулировать ситуацию на востоке страны, прекратить бойові действия. Наш план, принятый в этом помещении на съезде нашей партии 29 января, внедряется в жизнь. И я хочу доложить сегодня вам, что вы и так хорошо знаете, что мирный план концепции, утвержденный нашей партией, поддержан. И по поводу его выражено согласие обсуждать и договариваться и в Донецке, и в Луганске, и в Москве. Мы должны восстановить отношения с Россией и странами СНГ. Мы должны покончить с монополией крупного бизнеса в экономике Украины. Мы должны восстановить транзитный потенциал. Мы обязаны изменить налоговую систему налогообложения малого и среднего бизнеса. Мы должны сделать экономику страны, которая бы служила мостом между Западом и Востоком. Это главная задача в вопросах экономики и социальной сферы. Наши враги
Наши враги – это те процессы, которые происходят в нашем обществе. Наши враги – это деградация, это деиндустриализация, это деинтеллектуализация. Сегодня стоит стратегическая задача перед нами, перед нашей командой и партией. Мы должны объединить страну для того, чтобы остановить процесс падения в бездну. Наша команда будет строить успешную страну. Мы готовы, и мы это можем и обязаны сделать. Заявили на з'їзді і про те, що мають свого претендента на прем'єрське крісло. Дорогі друзі, ми зібрались сьогодні на цей з'їзд, щоб ще раз сказати Україні о том, що ми об'єднались ради мира. Ми об'єднались ради процвітання і розвитку нашої любимої України. Ми об'єднались для того, щоб зробити життя людей краще. Уже через очень короткое время Украина будет избирать новый парламент. Люди надеются на то, что народные депутаты, которые будут избраны, будут по-настоящему работать в их интересах. Но одновременно с парламентом, по действующей конституции, Украина будет выбирать и новое правительство, и нового премьер-министра. Отличие нашей команды от других в том, что у нас есть такой будущий премьер-министр. Это Юрий Бойко. Он знает, что нужно делать и как нужно делать. И в этом его главное отличие от других кандидатов на этот пост. Он прошел нелегкую избирательную кампанию. Он прожил сложную и содержательную жизнь. Он знает и умеет работать. С ним вместе на выборы идет огромная команда, наша команда, оппозиционные платформы «За жизнь». Я убежден, что мы способны сформировать правительство и сделать то, чего от парламента и от будущего правительства ждут украинцы. Я убежден, что люди нас поддержат. Я убежден, что команда, которая собралась в оппозиционной платформе «За жизнь», способна построить сильную, процвітаючу, современную Україну. Победе, друзья! Мета програми партії, за словами її засновника Юрія Бойко, проста і зрозуміла – все заради миру. Та окрім цього, народний депутат назвав і інші важливі пункти програми. Нам треба прийняти резолюцію, треба прийняти програму. І тому я до вашої уваги презентую програму «Опозиційної платформи «За життя», з якою ми йдемо в бій. Об'єднаємо українців від Сходу до Заходу. Від півночі до півдня. Ми повернемо мир на Донбас. Україна виконає Мінські угоди. Донбас отримає автономний статус у складі України. Приймемо закон про амністію, про вибори та закон про вільну економічну зону на Донбасі. Дорогі друзі, ми створимо правову демократичну державу. Приймемо закон про всеукраїнські та місцеві референдуми за народною ініціативою. Відмінено всі антиконституційні закони про мову, освіту, перейменування церкви,
В основі роботи майбутнього уряду – політика економічного прагматизму. Україна стане сучасною індустріальною державою з конкурентною промисловістю, високими стандартами соціальним і рівнем життя громадян. Ми з вами зупинимо тарифний геноцид. Ми знизимо тарифи на газ для населення максимум до 4 тисяч гривень за 1000 кубів. Ми з вами йдемо на вибори з гаслом «За мир, партнерство та безпеку». Це означає, що ми реалізуємо політику активного нейтралітету України. Ми з вами забезпечимо відновлення і розвиток економічних відносин з Російською Федерацією та перегляд всіх невигідних для України міжнародних угод. Ми об'єдналися за мир Україні. Ми об'єдналися заради життя. І я думаю, що ваші аплодисменти будуть голосуванням за нашу програму. Так? За мир! Також на з'їзді оприлюднили першу десятку кандидатів у депутати. До списку увійшли Юрій Бойко, Вадим Рабінович, Віктор Медведчук, Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Нестор Шуфрич, Василь Німченко, Сергій Ларін, Сергій Дунаєв та Тарас Козак. Саме вони і поведуть політсилу у парламент. Костянтин Рєднін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Скандал в Одеській області. За півтора місяця до виборів кандидати почали використовувати брудні політичні технології. Йдеться про так званих двійників у списках. Більше у матеріалі. Іван Фурсін – народний депутат з Одещини. Уже двічі обирався до парламенту від свого 138-го округу. Кілька днів тому дізнався про існування псевдородича – одесита з таким самим ім'ям, прізвищем та по батькові. Я лично в этом убедился, я посетил Центральную избирательную комиссию, они мне подтвердили устно, что такой есть пакет документов на человека, которого полностью совпадает имя с моим. Я с ним, конечно, не знаком, более того, у меня не настолько распространенная фамилия, то есть уверен, что это не родственник и не однофамилец, а все-таки это... Операція така, спеціальна технологія. Цю інформацію опублікувало одеське видання «Тараса Е95». Справжнє ім'я псевдокандидата – Віктор Дегтярьов. Ось він. Йому 29, проживає у місті Одеса. Місяць тому подав документи в Державну міграційну службу на зміну ім'я та прізвища. Ось копія свідоцтва. З таким папірцем можна отримати новий паспорт і стати зовсім іншою людиною. Ось двір. Аби знайти Віктора, їдемо до його помешкання. Ніхто не відповідає, але сусіди за фото впізнають його одразу. Ну, він, по-моєму, шофер. Здесь живе, по-моєму. Дняли, да, видів. Да. Я його знаю вже з малолетства, скажімо так, я здесь 2006 року. Бачили нещодавно. Пару днів назад, да. Ані про його політичні амбіції, ані про нову особу тут не знає ніхто. Ну, проживає тут, служив в армії, во внутрішніх військах. Що служив, ну, в формі ходив, я думав, що він взагалі в міліції працює. Та не очікує ніколи, я з ним постійно спілкувався, разом футбол грали, коли я ще помоложе був, там бігали. Зазвичай охочих видати себе за іншу людину шукають нечесні політики, щоб нашкодити конкурентам. Ми вважаємо, що це є недобросовісною передвиборною технологією в відношенні определених кандидатів, які мають своє ім'я, які вже спільно відомі і які щось роблять для людей. На сьогоднішній день наше законодательство не таке, як у ряду європейських країн. Я сподіваюся, що в подальшому будуть це кваліфікувати як порушення вплоть до зняття кандидатури. Справжній Іван Фурсін упевнений, такі нечесні методи конкурентів свідчать про його успішну роботу. У нас виходить в країні рейдерським способом можна украсти імущество, можна украсти тепер вже і ім'я. Это означает, что все не защищены. И рядовые граждане, и народные депутаты, они не защищены государством от таких посягательств. В политику все равно идут люди нечистые на руку, нечистые в помыслах своих. С другой стороны, это означает, что люди не хотят в честной борьбе побеждать.
И это означает, что на самом деле меня боятся мои конкуренты и хотят не допустить моего избрания. Пытаются конкурировать нечестным образом, не работая на округе, не работая с избирателями, не агитацией, а вот таким запрещенным приемом. Головна ж проблема у законодавстві, яке дає змогу використовувати нечесні методи боротьби, кажуть юристи. Народний депутат Іван Фурсін уже заявив, звертатиметься в поліцію та суд. За його словами, вирішити проблеми виборчого законодавства не намагалася жодна влада. Тому вже найближчим часом планує внести до парламенту необхідні поправки, щоб захистити виборців і кандидатів. Скандал на 138-му виборчому окрузі вже засудили і в Комітеті виборців України. Назвали «чорною технологією», що має на меті ввести виборців в оману. Чи не є зміна особи маніпулюванням законом? Ми вже запитали і в Державній міграційній службі. І обов'язково розкажемо, що нам відповіли. А головне, хто ж стоїть за черговою виборчою технологією. Олексій Пшемиський, Андрій Анастасов, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Весілля в реанімації. У військовому шпиталі Дніпра одружився один із пацієнтів. Чим особливий цей випадок? Дізнайтеся після реклами. Дочекайтеся. Ботулізм знову нагадав про себе. У Києві цього тижня вже двоє хворих. Обидва їли домашні консерви та в'ялену рибу. Яких іще продуктів радять уникати медики, дізналася Катерина Персицька. Медики Олександрівської лікарні сумно жартують. Тут сконцентрований весь ботулізм Києва. Кажуть, за останню п'ятирічку вилікували 33 жертви недуги. 30 із них їли в'ялену рибу. Решта – домашні консерви. З року в рік людей застерігають від вживання небезпечних продуктів. Але в реанімацію потрапляють нові пацієнти. У нас знаходиться двоє пацієнтів з пищовим ботулізмом, тяжкої степені тяжкості, які употребляли перед заболіванням в'ялену рибу домашнього приготовлення. Нині пацієнти підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Лікарі кажуть, жодні спеції та підвищена концентрація солі вірус ботулотоксину не вбивають. Він розмножується навіть у кишківнику мертвої риби. Серед перших симптомів – отруєння, важке дихання, надмірна сухість у роті, порушення зору і сильна слабкість. Фахівці закликають не вживати в'ялену рибу. Це не продукт першої необхідності. Якщо вже дуже кортить, обирати безпечнішу пропозицію. Для того, щоб це предотвратити, вялити рибу потрібно чищеною. Вона має бути повністю потрошеною. Без ікри, без кишечника, без жабр. Якщо ви купили вялену рибу закритою і кушаєте, і там є ботулотоксин, то ніяк ви себе не предохраните від заболівання. Він зовсім не змінює органолептичних свойств риби. Вона така ж вкусна, так же добре пахне. Абсолютними лідерами з продажу в'яленої риби залишаються торговці з переходів. Їх ніхто не перевіряє, ціни нижчі, ніж у магазинах. Утім, як і шанси покупців залишитись здоровими. Ви все можна заінтересовані? Що? Щоб ви отруїли? Ні, то я не можу. І я хочу, щоб ви ще раз прийшли, я тут третій рік. Молити Бога, поступили. Чи вони просто вже не дійшли, ці люди? Чоловік запевняє, має постійних клієнтів, а страшні статистиці захворювань не вірить. Каже, це просто чутки. У нас через день збирають камінь, це сказали, десь пустили пушку. Та про всяк випадок пропоную випотрошену рибу. Рідно тут купити, щоб ви не боялися. А, тобто, що ви повиймали, так? Медики розповідають, ботулізм буває різного ступеня тяжкості. Іноді його можна перенести на ногах. Та в більшості випадків людина без медичної допомоги просто загине. Для лікування достатньо одного флакона вакцини. Однак його вартість – 100 тисяч гривень. Це канадський препарат, який є у лікарнях. Поки що. Катерина Персицька, Олег Невідомський, подробиці телеканал «Інтер». Вбивця у білому халаті. У Німеччині до довічного ув'язнення засудили медбрата Нільса Хегеля. Його визнали винним у вбивстві десятків пацієнтів. Тетяна Лугунова знає більше. До цього судового процесу була прикута увага всієї країни. Нільса Хегеля, санітара, який працював у клініках Нижньої Саксонії, визнали винним у вбивстві 85 пацієнтів. Це наймасовіше вбивство в історії післявоєнної Німеччини. Пацієнтам Хегель вводив великі дози ліків, чим викликав зупинку серця. А потім намагався їх реанімувати, щоб заслужити визнання колег. Здебільшого медбратові це не вдавалося. Його жертвам було від 30 до 90 років.
Сьогоднішній вирок – другий для Хегеля. Кілька років тому його вже засудили до довічного ув'язнення за звинуваченням у вбивстві 6 пацієнтів. Проте родичі людей, які раптово померли в клініках Ольденбурга та Дельменхорста, де працював Хегель, ініціювали нове розслідування і повторний процес. Я пообіцяв своїй родині, що ми не лише посадимо вбивцю за грати, а й притягнемо до відповідальності тих, хто не зупинив цієї серії вбивств і дозволив злочинам статися. Йдеться про колег Нільса Хегеля, медперсонал тих лікарень, де він працював. Слідчі вже зацікавилися, чому ніхто не звернув уваги на те, що на змінах Хегеля так часто помирають люди. І чому він, без санкцій лікарів, мав вільний доступ до сильнодійних препаратів. Тетяна Лагунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Мікродрони і надмалі радари, далекобійні снайперські гвинтівки і автомобілі, що не бояться мін. Усе це представлено на виставці зброї, яка працює зараз у Тель-Авіві. Там побував і Антон Готліб. Найбажаніші гості на виставці, зрозуміло, військові. Саме їм потім використовувати всі ці експонати, якщо так можна назвати продукцію оборонних компаній. Найбільше людей біля стендів, де у великій кількості представлено стрілецьку зброю. Тут новітні зразки. Всі з різними приладами, а вигляд вже зовсім як із «Зоряних воєн». Це «Кармель» – новітня штурмова гвинтівка нашої розробки. Вона з полімерів, що відчутно зменшило вагу. Особливу увагу ми приділили ергономіці зброї. Стріляти з неї дуже зручно. Вона однаково підходить як для шульги, так і для правші. Кнопки управління розташовані по обидва боки, а ручка затвору легко прикидається вліво-вправо. Ось так. Утім, крім новітніх зразків, є й класика. Наприклад, легендарний УЗІ, який уже зовсім не схожий на той, що звикли бачити в кіно або на фотографіях. Тепер це автомат для спеціальних підрозділів. Це остання версія УЗІ, у якій так багато змін, що по суті це нова зброя. Головне, ми створили автомат з полімерів. Він став легшим і коротшим та зберіг всі попередні якості. На виставці поруч – павільйони гігантів на зразок корпорації Bell із знаменитими вертольотами та конвертопланами і зовсім невеликих компаній, які виробляють продукцію так званого подвійного призначення. Наші дрони охоче купують як на звичайному ринку, так і на військовому. Фермери використовують їх для спостереження за полями, контролю врожаю. Служба охорони природи стежить за міграцією тварин. А військові застосовують для розвідки та наведення на ціль. Зараз працюємо над вантажною версією, яка зможе підіймати значну вагу. Є тут навіть автомобілі. Від звичайних армійських джипів на таких прикордонники патрулюють кордон з Ліваном до ось такого монстра, який має навіть захист від гранатометів. Одяг для солдатів, взуття, зв'язок, безпілотні вертольоти, що здатні зазирнути у квартирку, снайперські гвинтівки, які з відстані в кілометр пробивають бетонну стіну. Є навіть ось такі загородження. На вигляд нічого особливого, але його не зможе подолати навіть вантажівка на повній швидкості. Для демонстрації деяких зразків залучили професійних моделей. Виявляється, в дівочих руках автомати виглядають цілком доречно. Близько 300 компаній з усього світу взяли участь у виставці. Тільки зареєстрованих відвідувачів було більше, ніж 20 тисяч. Це люди з армії, розвідки, служби безпеки. Така виставка – чудовий шанс побачити найновіші розробки, зібрані в одному місці. Антон Готліб, Сергій Ослендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Відремонтувати Черкаську райлікарню не вдасться. Губернатор Черкаської області заблокував фінансування тендера, стверджує нардеп Сергій Рудик. Сьогодні під час засідання комісії Держфонду регіонального розвитку проєкт не отримав підтримки. На знак протесту депутат вийшов зі складу комісії. Народний обранець упевнений, блокування цього питання має політичне підґрунтя. Смілянщина, Кам'янщина, частина Черкаського району отримала загалом 40 проєктів на загальну суму під 50 мільйонів гривень. Це школи, це лікарні, це комунальні заклади, це реконструкція котелень, інших важливих речей, які мають значення для людей на місцях. Вдумайтесь, це Черкаська районна лікарня, яка 8 років поспіль займає перше місце в Черкаській області за якістю надання медичних послуг. Натомість комісія імені Вельбівця, це той прізвище того губернатора, якого чомусь вчора не зняли, разом з іншими, які пішли, написали заяву про відставку, наполягає на те, що треба профінансувати аеропорт, треба ще профінансувати якусь іншу лікарню, яка чогось набирає в два рази більше балів.
Проти реформи мистецьких шкіл сьогодні біля Мінкульту протестували сотні вчителів з усіх регіонів України. Нардеп Каплін, який приїхав підтримати мітингувальників, переконаний, зменшення кількості музичних класів та скорочення викладачів призведе до кризи на ринку праці. Тому він звернувся до профільного міністерства і президента, щоб скасувати нові освітні норми. Влада, міністерство, уряд хочуть забрати в них приміщення, забрати право на працю. Ми цього не дозволимо ні за яких обставин. Комітет приймав рішення їх підтримати. Я буду підтримати їх на акціях. Якщо у них будуть забирати робочі місця, ми будемо діяти, як завжди, радикально і серйозно. Ми будемо перекривати траси, а вони, вчителі, викладачі, працюють практично по всій країні. І саме головне, найважливіше, що всі батьки, всі батьки, які навчають, чиї діти там навчаються, усі вони підтримують позицію своїх викладачів. Якісь були гроші виділені на це. Хтось свинарчуки на великому рівні працюють, а в Міністерстві культури на своєму рівні. Бо гроші кудись було треба дівати, от вони і так і зробили, що ви бачите, скільки людей. Я ж тут не один. Було у нас 1086 часів на дитину, а зараз 810. Нема про що говорити. Це 30% цих людей, які зараз тут знаходяться, вони будуть на вулиці. У Вашингтоні після реставрації відкривається зала скам'янілостей Музею природничої історії. Її зібрання містить найбільшу у світі колекцію решток давніх істот, а виставки – улюблене місце сімейного відпочинку для більшості американців і туристів. Чим дивуватиме музей нині, розкаже Ольга Жедецька. 110 мільйонів доларів і 5 років копіткої праці науковців, інженерів та будівельників. Після тривалої паузи на реконструкцію для відвідувачів нарешті відкривають відому залу скам'янілостей Національного музею природничої історії. На майже 3000 квадратних метрів глядачі зможуть ознайомитися з усім розмаїттям життя на землі – від найменших комах до динозаврів. Прийшовши на цю виставку, люди побачать дивовижну історію. Це історія нашої планети від самого зародження життя на Землі до сьогодення з проекцією на майбутнє. За час ремонту приміщення оновили експонати. Зокрема, скелети динозаврів побували на так званій фабриці кісток у Канаді. Фахівці цієї художньо-наукової організації почистили, відновили доісторичні кістяки і надали їм нові. Динамічніші та точніші з наукового погляду пози, а деякі навіть оживили. Та музейники вражатимуть глядачів не лише давніми рештками. Ідея виставки – провести гостей крізь усі епохи і навіть допомогти зазирнути в майбутнє. Наша експозиція особлива тим, що об'єднує усі форми життя, які збереглися у вигляді скам'янілостей, і показує, як вони пов'язані одна з одною і як вони сформували екосистеми у часі. Автори виставки переконані, така експозиція нікого не залишить байдужим і вкотре покаже людству, як важливо берегти багатство і рівновагу природи. Ольга Жедецька, телеканал «Інтер». У православних східного обряду сьогодні свято Вознесіння Христового. Його відзначали у храмах по всій країні, зокрема і в столиці. Як саме бачила Юлія Жешко. Попри те, що сьогодні будній день, до Києво-Печерської лаври з'їжджаються люди. Відклавши повсякденні справи, вони відзначають свято Вознесіння Христового. Сьогодні він іде до Отця Небесного, сяде праворуч слави божественної природи і приготовить разом з тим для нас місце, щоб і нас з собою взяти туди. Але ж він лишає для нас своє благословіння. Провів святкову службу намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Під час процесії Успенський собор був повністю заповнений. Люди зізнаються, святкування перетворилось на сімейну традицію. Це в першу чергу необхідно всім нам теж вірити, тому що те, що в чому віримо, це завжди матеріалізовується. І, звичайно, якщо ми будемо вірити в добро, в щось хороше, в мир, то, звичайно, це і прийде до нас всіх. Да, это семейная традиция, и мне нравится здесь ходить. Тут очень как-то мне нравится вообще. Сегодня у меня день рождения, для меня это праздник двойной. Про те, що свято сьогодні подвійне, нагадав митрополит Павло. Я сердечно вітаю з великим і радісним святом Вознесіння. Нехай Господь вознесе кожного душу тут на землі, в молитві, в справах добрих, щоб ми творили, помагали друг другу, щоб не чинили ніяких козні друг другу, а мали завжди ту любов, про яку він нас навчав, зі святом, і нехай Господь оберігає і хранить кожного з нас. Я сьогодні хочу привітати всіх журналістів з Днем журналістики, тому що ви на поприщі
великої справи. Ваші труди равноапостольні. По закінченні служби священники і віряни здійснили хресний хід. Юлія Жешко, Андрій Юрковий, подробиці, телеканал «Інтер». За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. А завтра о 20:00 в прямому ефірі подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Гарного вам вечора і до зустрічі.